триває прямий ефір «Україна-24». Дякую, що залишаєтеся з нами. В студії Олексій Бурлаков, Микита Міхальов. І разом з нами політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, вітаємо вас. Вітаю вас. Ну що ж, давайте будемо рухатись у напрямку новин. Верховна Рада не розглядатиме законопроект про продаж сільськогосподарських земель цього тижня. Про це повідомив перший заступник голови фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко. За його словами, документ у порядку денному на цей пленарний тиждень не значиться, тож голосування малоймовірне. Його слова підтвердив і голова пропрезидентської фракції Давид Арахамія. І нагадаємо, у першому читанні законопроект ухвалили у грудні. До нього запропонували понад 4 тисячі правок. Аграрний комітет їх розглянув та рекомендував депутатам ухвалити документ у другому читанні та в цілому. Акції проти ринку землі поновилися зранку поблизу Верховної Ради. Кілька сотень людей зібралися на площі Конституції. І, крім того, протестувальники блокували дороги в урядовому порталі. Так, люди безперервно ходили пішохідним переходом на вулицю Грушевського, рух повністю перекрили в напрямку Кабміну, час від часу відкривали проїзд автівками, які рухались в зворотньому напрямку. Також заблокованим було перехрестя вулиць Липської та Інститутської. Співробітники поліції слідкували за порядком і також підсилили охорону будівель, парламенту та комітетів. Зібрати нараду лідерів фракцій і змусити аграрний комітет повернутися до виконання підписаного до нового року меморандуму про спеціальну процедуру розгляду законопроекту про ринок землі вимагала голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко. За її словами, правки до документу ухвалили всупереч домовленостям. Давайте послухаємо нардепа. У нас меморандум 6 фракцій був підписаний, де чітко зазначено, що існує правовий розгляд закону про продаж землі. Меморандум, який говорить про те, що не можна виходити за межі закону, підтримали 6 фракцій. І поки фракції і парламент пішли працювати в комітетах і в регіонах, аграрний комітет просто перекреслив цей меморандум, і вони всупереч волі парламенту, всіх фракцій, підкреслюю, декількома голосуваннями в комітеті прийняли до другого читання закон про продаж землі. Отже, пане Володимире, ну здавалося, що все ніби узгодили, що все було добре. І ми думали, що всередині там січня, ну добре, наприкінці січня це питання буде врегульовано. Ви вірите в те, що воно до кінця січня, принаймні, буде врегульовано? Ну, я думаю, що така вірогідність існує. От історія якраз з тим, як це розглядалося. Спочатку був меморандум, потім аграрний комітет вирішив трохи інакше. Це означає, що можуть бути тактичні зміни. Що я маю на увазі? От пан Корнієнко сказав, що не буде розглядатися, скоріше за все, маловірогідно, що буде розглядатися аграрне питання про земельну реформу на цьому тижні. Але я сказав, що маловірогідне. І в порядку денному теж нема. Проте і аграрний комітет розглядав це питання незаплановано. Я думаю, що на сьогодні діють два чинники. Один чинник тактичний. Коли краще ухвалити? Якщо раптом вирішать, що все, голоси є, от на даний момент, на цьому пленарному тижні, тоді, я думаю, що можуть проголосувати за включення цього питання в порядок денний і проголосувати його всупереч спротиву. Це з точки зору Верховної Ради, коли краще. А коли краще? Ні, з точки зору не Верховної Ради, а з точки зору ініціаторів цього законопроекту і фракції більшості. А з точки зору протестів, настроїв, от, знаєте, проголосувати тоді, коли пік протестний найнижчий. Це коли от найкращий період? Зараз. Якщо з цієї точки зору, то зараз. Зараз свята. І кілька сотень протестуючих – це не кілька тисяч. А ви думаєте, цей протест може перерости в щось більше? Ні, я не думаю. І я скажу, чому не переросте в щось більше, в якийсь там земельний майдан. Ну, скоріше за все, не будемо нічого гарантувати. Українська політика завжди не передбачена. Але маловірогідно, що протести будуть дуже масштабними, оскільки це стосується земельного питання. Для більшості міських жителів це питання абстрактне. Більшість міських жителів критично ставляться до купівлі-продажу сільськогосподарської землі, але це не їх питання, яке не торкається їх особисто. А тих, хто на землі,
То їх, так? Воно їх торкається, але там є розбіжності. Хтось підтримує, більшість не підтримує, але все рівно є розбіжність інтересів. І поїхати в Київ протестувати – це трохи інша справа. Крім того, зверніть увагу, і зараз, і особливо в грудні, коли були бійки під парламентом, значна частина протестуючих, особливо тих, хто билися, це не сільські жителі. Це представники нацкорпусу. Представники нацкорпусу. Це не ті, у кого це питання є їх особистим. Це скоріше питання політичної кон'юнктури. Тому от питання тактики, коли вигідніше винести це питання на голосування, проголосувати. Якщо буде зараз нагода, зроблять на цьому тижні. Пан Володимире, ви сказали, що це стосується, не переросте, тому що це переважно не ті люди, кого напряму чи стосується. Я спростив. А хіба не простіше? Може, це з точки зору політології питання не дуже компетентне, але зрештою, якщо люди живуть далеко і це їх стосується, то їх можна масово привезти. Або вони можуть самі там скинутися, зібратися і приїхати. А містяни можуть просто розійтись по квартирах. Я маю на увазі, що якщо все ж таки дійде такий сільський протест до Майдану, то його просто так не розженеш, не розглядаєш. Дивіться, коли ви привозите людей, то треба організувати, де вони будуть, якщо це не один день акція, така символічна, де їх розміщувати. Це достатньо непроста логістика, насправді. От ті, хто мав якесь відношення до двох майданів, вони це знають. Я от, до речі, вам скажу... Давайте зараз долучимо ще Сергія Фурсу до нашого ефіру, інвестиційний банкір. Він зараз слухає нашу розмову, і я переконаний, що готовий до неї долучитися. Пане Сергію, вітаємо вас в нашому ефірі. Вітаємо. Добрий вечір. Пане Сергію, отже, ми розглядаємо питання земельної реформи, і почули, і як голоси вислови за, так і вислови проти. От Юлія Тимошенко навіть сказала, що було порушено певний меморандум, певні домовленості. Як таке опитування проводимо? Чи вірите ви в те, що до кінця січня або ближчим часом, принаймні, безкровно можна буде ухвалити цей законопроект? Дивіться, я не політолог, тому я не можу казати, вірю чи вірю. Я на це сподіваюся. Я сподіваюся, що нарешті буде ухвалена земельна реформа, і це питання, яке насправді, це питання здорового глузду. І це в Україні ми живемо якоїсь сюрреалістичної реальності. Якщо ви зустрінетесь там з будь-якими іноземцями, спробуйте їм пояснити, що чому в Україні немає ринку землі, хоч є приватна власність на землю у людей, то ви не зможете це пояснити. Це просто за межами там здорового глузду. Тому я сподіваюся, що ця історія закінчиться якомога швидше, і ми підемо вперед. Пане Сергію, є ще один такий момент, він вже стосується більше економіки, розрахунки по вартості землі і те, скільки державний бюджет може отримати унаслідок впровадження. Ці розрахунки, поясніть нам, як рахують. Фактично ринку немає, що беруть за основу, звідки взялися ці 2-300? І, знову ж таки, ці плюс 2-3% до зростання валового внутрішнього продукту. Дивіться, там є велика економетрична модель, яка працює з цифрами і вказує, що от результат буде такий. Хоч ні, там не буде плюс 2-3%, вже, на жаль, вони зараз кастрували реформи, вони просить бути мати обмежений вплив. Стосовно звідки береться вартість землі, давайте, знову ж таки, не будемо лицемірити. Є зараз тіньовий ринок землі, це все є в сіру. І все це відбувається. І цей закон має просто створити це все легально, вивести на світло і прибрати корупційну складову звідти. І от тут ще один момент, пане Сергію, поясніть. Деякі народні депутати, які брали участь у розробці цього законопроекту, вони у нашому ефірі «Україна-24» відзначали, що ту вартість взяли з тих ринків земель, які сьогодні функціонують, працюють. І я ставив їм питання, а у випадку, якщо землі стане більше, так, у вільному продажі, це не знизить оту ціну, яка є на сьогодні, оці 2-300? От поясніть з економічної точки зору, адже чим більше товару, тим він дешевше. Так, але зараз покупців дуже мало, тому що, знову ж таки, це в сіру працює, ринок не справжній. Тому насправді при впровадженні ринку ціна має зростати, бо землю мають починати легально купувати. Зрозуміло. А це завжди збільшує, попит збільшує, власне, попит максимально збільшиться. На жаль, є певні обмеження, які обмежують попит. Це і обмеження на іноземців, і ці 10 тисяч гектарів в одні руки. Це буде стримувати зростання ціни. Так, але все рівно очікується зростання ціни.
Маємо провести перепис населення і дізнаємо, скільки покупців, принаймні теоретично, можуть бути в української землі, принаймні в цьому році, до референдуму, який обіцяли в «Слуги народу», перед тим, як відкривати для іноземців. До речі, ось цей момент, відкриття та закриття для іноземців, він економічно якось впливає на те, що ми розраховуємо отримати? Ну, звісно, впливається дуже те, що ми закрили для іноземців, це дуже негативно впливає загалом на економічний ефект від впровадження земельного ринку, тому що це стримує приток інвестицій в країну, і Б, це стримує зростання вартості землі, власне. І в програші, найбільшому програші, будуть ті самі 7 мільйонів людей, якими зараз всі прикриваються, це власники паїв, які просто отримують право продати землю. А чому вони будуть в програші, якщо просто іноземці не куплять там ту землю, яку ви хотіли купити вони? Тому я так розумію. Ціна, дивіться, там є 7 мільйонів людей, з них лише там 5-10% взагалі бажають продати землю, інші продавати не будуть. Так оці і ті 5-10 можуть продати, там обмежена кількість людей, так, там до мільйона людей, 500 людей, байдуже, точна цифра, вони зможуть продати по меншій ціні. Тобто їм 18 років забороняли користуватися власним активом, а зараз ще ціна буде менша. Плюс інші 90% йде, вони будуть отримати доходи з оренди цієї землі. А оренда, вона залежить від вартості землі. Тобто так, всі інші також постраждають, бо, власне, не буде іноземців, буде менша вартість землі, буде менша плата за оренду. Дякую, зрозуміло. Сергій Фурса був з нами на зв'язку, інвестиційний банкір. Повертаємось до розмови в студії, пану Володимиру. Дай ще один момент. Володимир Фесенко, політолог у нас у студії. От стосовно того, не коли дотягнуть, так дотиснуть цей законопроект стосовно обігу земель сільськогосподарського питання, а стосовно того, цей процес, який ми зараз спостерігаємо, так, аграрний комітет, Верховна Рада, заяви, це говорить про те, що повільно, але впевнено, але все ж таки буде відкритий ринок ось цієї землі. Скоріше за все. Я думаю, що з високою вірогідністю цей законопроект все ж таки буде проголосований. Зараз питання лише в тому, коли. От що стримує? Перше, чи є голоси? От потрібно мінімум 226, ну, з запасом, там, скажімо так, 230 плюс. І от питання. Зараз же от треба враховувати канікулярний період, напівканікулярний або неформальний канікулярний період. І ми не знаємо, чи всі депутати, які готові проголосувати за земельну реформу, вони повернулися і готові проголосувати. Але, судячи по попереднім голосуванням, не обов'язково всі «Слуги народу» будуть підтримувати цю ініціативу. Це так, але я нагадаю, в першому читанні, коли президент особисто прийшов на фракцію, попросив, якщо не помиляюсь, 225 3 чи 225. Не а в чому всі, проблема? Але, в принципі, майже, скажімо так. Пан Володимир, а в чому справа? Чому так? От чому не погоджуються? Навіть я поясню. Ну, насправді, все ж таки, фракція велика. І будь-яка велика фракція завжди не є однорідною. Чим більше фракція, тим більш вона неоднорідна, зокрема ідеологічна. Там є прихильники ліберальних поглядів, які підтримують земельну реформу. Але є і люди з такими популістськими поглядами або консервативними, які проти земельної реформи. Це залежить лише від поглядів? Не тільки. Є, можливо, і лобістські інтереси. Це теж виключати не можна. У всякому разі, серед членів фракції відомо, є десь близько двох десятків людей, можливо, трохи менше, я трошки округляю, які висловлювались проти, казали, що вони не будуть голосувати за приватизацію землі. Думаю, на позицію багатьох депутатів, особливо навіть у «Слуги народу», впливають і опитування, громадська думка, оскільки за даними опитувань у нас більшість українців критично ставляться до купівлі-продажу сільськогосподарської землі, то на депутатів це теж впливає. Ще один момент. Давайте розширимо коло так співрозмовників. Микола Сольський з нами на зв'язку. Це голова Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Миколо, наші вітання. Доброго вечора, дякую, взаємно. Суто, от поки що теоретично, коли будуть голосувати за цей документ, ви його підтримаєте? Ви персонально? Я так, звичайно. Добре, тепер про терміни. Ми на минулому тижні від багатьох ваших колег, народних депутатів, чули про те, що голосування, ймовірно, наприкінці цього тижня чи на початку наступного. Сьогодні ми почули від пана Корнієнка та пана Арахамії, що, ймовірно, ні, не на цьому тижні. Є приблизне хоча б бачення, коли документ з'явиться у сесійній залі на голосування? Дивіться, на мій погляд, і не тільки на мій погляд, на погляд багатьох, все до голосування готове. І я чув частину розмови
яка у вас триває в суді. Я скажу вам мою особисту думку, що якщо б голосування було сьогодні, то ми б його провели. Голосів у нас на сьогодні достатньо. Це достатньо компромісний документ. Він декілька місяців, це була нелегка робота, погодити різні нюанси, і конструктивні, і неконструктивні, переконати когось. Так а далі. Голосів достатньо, це збірна солянка з декількох фракцій, чи ні? Ну, ми в першу чергу будемо розраховувати на свою фракцію. Пане Миколо. І більшість на мій погляд, оскільки зрозуміло, що я в цьому там безпосередньо участь приймав, більшість дискусій, які були всередині фракції, вони врегульовані. Пане Миколо, ви кажете, що якби голосували сьогодні, то проголосували б. А чи питання часу тут грає роль? Я маю на увазі, якщо це буде там за місяць, наприклад, або за три тижні, голоси не розробляться? Так. Я думаю, що ні, по крайній мірі, досвід декількох місяців показав, і дай Бог, що так буде. І в нас кожен день є такі, скажімо так, публічні побоювання, десь звучать, що завтра буде по-іншому. Справді цього нічого не відбувається, чому я особисто, і не тільки я, дуже радий. Це по-перше. Угу. По-друге, більше того, скажімо так, на мій погляд, пішли зворотні процеси, більш, скажімо так, концентрація, розуміння один одного, скажімо так, способів спілкування і так далі, які допомагають приймати рішення. За ці декілька місяців вибудували. Це перший момент. Другий. Чому це вже другий був. Не приймають сьогодні? Не через голоси, абсолютно, я вам це скажу. Хоча міг би сказати, як політик, якусь загальну фразу, але не через голоси. Моя думка, що оскільки прийняття цього законопроекту з такою кількістю формальних правок, це процес, який війдемо в цей закон, і він займе енну кількість днів, тижнів, а може і більше, а може і місяців, тому є потреба, наприклад, і невідкладні законопроекти, які і так потрібні прийняти. Тому ви обіцяли без загальних фраз, як політик, але все одно без неї не обійшли. Зараз. Справа лише в тому, що якщо... Пане Миколо, справа лише в тому, що якщо сьогодні це ухвалювати, то дуже довго процедур потім і дії виконувати, щоб його впровадити. Я не зрозумію? Якщо ви входите в розгляд цього закону, ви не можете розглядати всі інші закони. Так, звісно. Тому поки не розглянути цей. Тому, оскільки це законопроект розгляд не одного дня, і воно може затягнутися на тривалий час, передбачити, скільки важко, тому, щоб інші законопроекти не чекали цього, спочатку, я думаю, найближчим часом, найближчими днями розглянуть їх, а потім буде рішення, коли виноситься. Ну, якщо цей документ не одного дня, так і зараз поки що він не на часі, він тоді, судячи, йдучи цією логікою, завжди буде не на часі. Ні, він абсолютно на часі. Тут абсолютно питання, скажімо так, технічне. От дивіться, от голоси є раз. Так. При наявності всіх голосів є ж опозиція, яка буде захоче розглядати свої правки, це займе час. І в цей час, коли розглядається цей законопроект зі всіма правками, там в якомусь форматі, не може розглядатися інші законопроекти, які теж потрібно розглянути, які також важливі. А дуже коротко, яка кількість правок від інших фракцій, от окрім «Слуги народу», була відхилена під час розгляду комітету? Дивіться, по правках досить проста ситуація. Цей законопроект мав внесення змін всього до 11 статей. Лише. Угу. Цей законопроект один з семи, який пов'язаний з земельною реформою. Він визначає базові речі, але не менш важливі речі є в інших законопроектах, де є сотні сторінок. Но в силу різних обставин вийшло, що він пішов першим, і на нього, скажімо так, найбільше увага сконцентровано. І зусиль як щодо прийняття, так щодо неприйняття. Зрозуміло. Відповідно, в цих 11 статей деякі фракції, що зробили? Вони взяли приблизно 50 правок, змішали їх з собою, і зробили з 50 там декілька тисяч. І таким чином застосували технологію для того, щоб затягнути розгляд. Зрозуміло. Дякуємо вам за роз'яснення ситуації і за ваші прогнози. Микола Сольський, голова Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики, був з нами на прямому телефонному зв'язку. Рухаємось далі. Так, рухаємось далі. Премії в 100, 300 і навіть 500% від зарплати отримали міністри та їхні заступники напередодні Нового року. Засоби масової інформації просто вибухнули гучними заголовками, а люди обурились і задалися питанням, за які заслуги чиновники отримують такі кошти. Зацікавило це
питання і голову Верховної Ради. Давайте послухаємо. Всі ми бачили інформацію щодо преміювання окремих керівників різних установ та відомств. І я думаю, що і мені, як і голові Ради, і думаю, що вам, як народним депутатам, і в першу чергу, як громадянам цієї держави, дуже цікаво почути позицію щодо цих надбавок, цих премій та наскільки вони відповідають дійсності, якщо відповідають, то за що. Тому є пропозиція, вона надходила, я знаю, що і від фракції «Слуга народу», я думаю, що і інші політичні сили до цього долучаться, під час години запитань до уряду заслухати після міністра закордонних справ ще позицію міністрів та, можливо, прем'єр-міністра щодо тих премій, якщо вони дійсно відповідають дійсності, які були нараховані окремим міністрам. Раніше у засобах масової інформації розповсюдили інформацію про те, що міністр культури, молоді та спорту Володимир Бородянський та його заступники задекларували сукупний розмір своєї грудневої заробітної платні на суму понад 2 мільйони гривень. Міністр отримав у грудні майже 113 тисяч гривень зарплати, а міністр соцполітики Юлія Соколовська, вона заробила за грудень минулого року 216 тисяч гривень, при цьому її посадовий оклад 15 тисяч. Отже, пане Володимире, знову питання зарплат міністрів та їх заступників постає в інформаційному просторі. Це, я хочу спитати про саме от суто політтехнологічно. Це якийсь крок такий? Для чого таке робиться? Ні, тут якраз на превеликий жаль, якщо б тут не політтехнологія. А що тут? Якщо б діяли раціонально, зокрема, за порадами політтехнологів, такої б дурні не робили. Тому що... А хто саме? Ті, хто призначав зарплати, чи ті, хто за цим стежив? Ні. Ті, хто призначав зарплати, і ті, хто їх отримує особливо. Тому що це проблема з зарплатами, яка б є по репутації правлячої фракції. Чому «Слуга народу», правляча фракція, ставить про це питання? Тому що це б'є по їх репутації і може вдарити по їх рейтингу. Наскільки я чув, ця проблема сприйнята дуже гостра, негативна президентом країни. Тому що йому будуть закидати ці питання. Як це так сталося? Але ми не бачимо вирішення поки що. Бачимо заяви двох міністрів перед цим, які жалілись на низьку заробітну платню. Бачимо цифри ще тепер по року. Премії. Так, так, уже у цьому році. Але от питання. Наскільки я чув, сьогодні нібито ввечері буде збиратися і представники фракції, і уряд, і вирішувати неформально. Тобто там на Верховній Раді будуть офіційно розглядати, да, коли от буде уряд звітувати чи розповідати, там, відповідати на питання депутатів в парламенті. А тут буде неофіційна розмова. Тому що це питання дуже контроверсійне, не в перший раз воно виникає. Дійсно, на мій погляд, зарплати міністрів, вони занижені. Вони не є стимулом. Тому що, в принципі, багато хто приходить в уряд, менеджери, кваліфіковані менеджери, якщо працював в приватному секторі, він отримував декілька разів більше, ніж міністр. Але є питання соціальної справедливості. І, безумовно, коли розбіжності в зарплаті сягають декілька десятків разів, це ненормально. Люди це сприймають з обуренням і дуже критично. Тому тобто, тут треба знайти... Тобто, за вашою логікою, зарплата повинна бути більшою, але не настільки от великою, да, як да. зараз. Ну, я наведу інший приклад, от який мене обурював і ще минулого року, коли, пам'ятаєте, історію з премією для керівників «Нафтогазу». Багатомільйонна премія, зараз знов. Так, ми, до речі, про це поговоримо. Ну, це просто як приклад, да, що проблема не перший раз виникає. По зарплатах теж не перший раз виникає. Тому тут треба знайти певні правила і певні, я б сказав, формули справедливості. Є міжнародний досвід. Різниця між мінімальною зарплатнею в державному секторі, як правило, ну, в країнах різний досвід є, в різних країнах, але від 7 до 10 разів. Але не кілька десятків разів. Пане Володимире, ви сказали, що президент зараз підійматиме це питання, або принаймні в його інтересах підіймати це питання і вирішувати якимось чином. Які є інструменти або повноваження в президента, щоб це зробити взагалі? Ну, формально вплив президента на уряд обмежений. Уряд у нас найвищий орган виконавчої влади, він самостійний. Але це пропрезидентський уряд. Він формувався парламентською більшістю. І ми бачили, от просто з точки зору політичної логіки, не формальних повноважень, а з точки зору нинішньої політичної
логіки. Угу. Ми де-факто живемо в президентській республіці зараз. І ми вперше, мабуть, в історії України, нинішньої нашої незалежної України, а не радянської, ми бачимо, коли президент дає вказівки урядовцям. Раніше теж давали, от там за часів Кучми, але раніше президент не міг давати вказівки, наприклад, керівникам парламенту. Тому що дуже часто парламент був в опозиції президенту. А зараз і там люди президента. І коли, наприклад, наприкінці року президент давав вказівки розпочати боротьбу з тіньовим гральним бізнесом, з тіньовими заправками, уряд брав під козирьок і робив це. І в багатьох, да, по тарифах. Сказав президент, треба знайти варіанти знизити тарифи. Ну, а тепер президент має сказати уряду, щоб уряд сам собі урізав зарплату. Да, що ви, хлопці, зробили неправильно. Ви мене підставляєте, ви робите несправедливо, суспільство обурено. Угу. Це буде претензія. Я нагадаю, президент свого часу сказав, я буду оцінювати роботу міністрів і урядовців. Якщо виникнуть проблеми, то я буду ставити питання про те, щоб вони пішли з посади. Подивимося, як воно буде. Я не думаю, що президент буде приймати якихось там поспішних рішень, але зараз це питання суспільно значуще. Воно стосується питання соціальної справедливості, тому я думаю, що тут уряд має знайти таке збалансоване рішення. Те, про що ви вже згадували, топ-менеджери «Нафтогазу» отримують 700 мільйонів гривень премії. Про це повідомив виконавчий директор компанії Юрій Вітренко. І це бонуси за 3 мільярдний борг, який зобов'язався виплатити Україні «Газпром». Тобто 1% від цієї суми. Кількість людей, які отримують премію, Вітренко не назвав. І раніше наглядова рада «Нафтогазу» проголосувала за виплату бонусів правлінню компанії в зв'язку з перемогою над «Газпромом» в Стокгольмському арбітражі. А згідно з рішенням наглядової ради, правлінню підлягає виплата в розмірі понад 45 мільйонів доларів. Це 1% від суми, як вже і казав, виграшу в суперечці з «Газпромом». У 2018 році було виплачено 20 мільйонів доларів премії. Наприкінці минулого року Україна підписала з «Газпромом» новий довгостроковий договір щодо транзиту газу. І згідно з його умовами, російська компанія виплатила Україні майже 3 мільярди доларів. Премії топ-менеджерам «Нафтогазу» від сплаченого «Газпромом» боргу передбачені у їх контрактах. Ось так прокоментував ситуацію у своєму фейсбуці виконавчий директор компанії Юрій Вітренко. Премії не призначалися наперед, вони призначалися за вже наявний результат. Тобто минулого разу щодо отриманих у вигляді газу від «Газпрому» 2,1 мільярдів. Наразі можу абсолютно чесно стверджувати, що премії за отримані від «Газпрому» напередодні нового року 2,9 мільярди ще не були призначені. Хоча це дійсно прямо передбачено трудовими контрактами конкретних працівників компанії. І зараз з нами на зв'язку Валентин Землянський, експерт з питань з енергетичних питань. Пане Валентин, вітаємо вас в нашому ефірі. Добрий вечір. Пане Валентине, я знаю, що не тільки от в «Нафтогазі», в інших державних компаніях, великих, за великі якісь такі контракти виграшні, люди, що їх заключили, що їх угодили, вони отримують певну премію, певну винагороду. Але тут суспільство обурюється чомусь. Чи є підстави суспільству обурюватись, правда? Простите, а в каких других компаніях, собственно, виплачують такі премії, як в «Нафтогазі»? Ну, такі ж самі, як в «Нафтогазі», я не можу сказати по розмірах, але я знаю, що, наприклад, в декількох галузях в державних компаніях виплачують премії за успішні контракти. Укрпошта. Так, прошу, Укрпошта. Набагато менше, ніж в «Нафтогазі», але, ну, теж достатньо. Ні, так це прекрасно. Тоді потрібно задавати питання цій Генпрокуратурі, Госбюро розслідувань. От к ним потрібно адресувати ці питання. За які заслуги убиточна Укрпошта, которая наращивает убытки, начиная с 2017 года, так. А зарплата, собственно говоря, руководителя Укрпошти, она растет там в геометрической проекции. Укрзалізниця, Укроборонпром тощо. Пане Валентине, давайте не про ці підприємства, а саме про «Нафтогаз». І ці премії – це суто політичне питання чи питання справедливості? Я маю на увазі те, що вони потрапляють до інформаційного простору. Це премія чистої води афера. Вот просто чистой воды афера. Чому? Потому что то, о чем пишет господин Витренко, если мы вернемся, это, понимаете, вот для людей, у кого, знаете, есть такая проблема медицинская, когда у людей оперативная память вот очень короткая. Фильмов много по этому поводу. Вот там час, и вы забыли, да, как у Гуппи. Вот она 10 секунд, и она забывает, что было. Как бы у нее все по новой, новая картинка. Вот у меня такое впечатление, что руководство «Нафтогаза» относится к украинцам, и в первую очередь к руководству Украины, к новому президенту, именно таким же образом. Потому что два года назад «Нафтогаз» обнародовал релиз касательно премий, вот где речь шла об этих премиях.
И все тогда очень возмущались. Как бы. И из этих премий, из 46 миллионов, значит, было сказано, что будет уплачено 9 миллионов налогов. Значит, это уже 37. Арифметика легкая, я думаю, очень, очень легко посчитать. И 20 миллионов будет выплачено, так сказать, авансом. Потому что это уже предусмотрено финансовым планом «Нафтогаза» за 2017 год. То есть за наш с вами счет было выплачено 20 миллионов долларов. А за что зараз тоді гроші оці 700 мільйонів гривень? Якщо 20 мільйонів два роки тому авансом вже були виплачені. Вот вы спрашиваете, почему это вызывает такое возмущение в обществе. Потому что вас грабят неприкрыто, нагло, цинично, и при этом рассказывают о том, какие они спасители и родители за отечество. То есть сейчас речь идет о 29, абсолютно непонятно откуда появившихся миллионов долларов. Более того, господин Ветренко подает проигрыш «Нафтогаза», вот в своем этом большом посте, если внимательно почитать третий пункт, проигрыш «Нафтогаза», когда «Нафтогаз» проиграл «Газпрому» 2 миллиарда долларов по контракту на поставку газа, он подает это теперь как победу. И что за это тоже были выплачены, якобы были выплачены вот те вот 20 миллионов долларов. Хотя, если верить релизу «Нафтогаза», то 20 миллионов было выплачено как раз за победу по транзитному контракту. Поэтому я повторюсь то, с чего начал. Это вопрос Госбюро расследований, Национальное антикоррупционное бюро, ну то есть куда угодно, любые правоохранительные органы, какие вам нравятся, да, которые занимаются, собственно говоря, коррупцией в высших эшелонах власти. Пане Валентине, я чув таке пояснення з боку «Нафтогазу» ще за часів минулих премій, попередні премії, вони пояснювали, що в принципі в усіх компаніях, там європейських, світових, є така практика. Чи є така практика дійсно в європейських та світових компаніях? Є така практика. Но эта практика происходит в компаниях, которые занимаются добычей, которые занимаются развитием своих компаний. У нас «Нафтогаз» последние 5 лет занимается откровенным грабежом населения. Тарифы подняты в 10 раз, за счет чего и выросли, собственно говоря, обороты «Нафтогаза». И после этого «Нафтогаз» нам рассказывает по поводу того, какие они эффективные менеджеры. И за это им нужно платить безумные зарплаты, ну и, соответственно, выплачивать премии. До речі, про эффективный менеджмент, пане Валентине, про эффективный менеджмент пана Коболева. Если можно, я закончу мысль. Значит, вот господин Ветренко в своем же посте написал, что там вот юристы всякие, эксперты, они там на вторых ролях так себе помогали. Так вот, вот этим вот так себе помощникам было выплачено 46 миллионов евро. То есть практически сопоставимо с тем объемом денег, который выплачены Коболеву и Ветренко, как премии. Вот и отсюда возникает вопрос относительно того, господин Ветренко и Коболев управляют государственной компанией или это их частная лавочка НАК «Нафтогаз України»? Пан Ветренко відзначав, що ці кошти відповідно до контракту. І от я тут якраз таки хотів спитати про контракти, умови контракту з паном Коболєвим. Так? Згідно з цими умовами, він залишає умови які? Провести анбандлінг, тобто розподілення, відокремлення оператора газотранспортної системи, так, від «Нафтогазу», і забезпечення транзиту територією України. Суто теоретично, от умови для подовження добичі. І збільшення видобутку. Увеличення добичі до 18,2 мільярда кубічних метрів. От зважаючи на все це, наскільки ймовірно, що пан Коболєв і контракт з ним не буде продовжено? А это вопрос к обмену. Исходя из взаимоотношений, которые складываются между нынешним премьером Гончаруком и господином Коболевым, я думаю, что никто не инициировать отставку господина Коболева не будет. Хотя формальное основание есть. Добыча не увеличилась, добыча упала по итогам 2019 года. Поэтому формально досрочна відставка може бути. Але я думаю, що в реалі господина Коболєва ніхто увольняти не буде. Зрозуміло. Дякуємо вам за коментар. Валентин Землянський, експерт з енергетичних питань. Він був з нами на прямому зв'язку. Рухаємось далі. Верховна Рада може зібратися на позачергове засідання для розгляду законопроекту про децентралізацію. Про це заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. За його словами, очікується, що Конституційний суд надасть висновок стосовно законопроекту до початку наступної сесії парламенту. Якщо він буде, депутати зберуться на додаткове голосування. Направити документ до Конституційного суду депутати планують цього пленарного тижня. Будь ласка, підготуйтесь та займіть свої місця, народні депутати. Допрацьований законопроект про внесення змін до Конституції України –
щодо децентралізації влади розглянули на комітеті з організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Документ погодили, та деякі пункти спровокували дискусію між депутатами. Зокрема, говорили про можливість формування окружних рад та статус окремих територій. Про що йдеться у документі, пропоную подивитись. Законопроєктом пропонується запровадити трирівневу систему адміністративно-територіального устрою України, яка складається з громади, округу, області, Автономної Республіки Крим, міст Київ та Севастополь. При цьому громада є первинною одиницею у системі адміністративно-територіального устрою. Саме громада здійснює місцеве самоврядування безпосередньо шляхом виборів, місцевих референдумів, місцевих ініціатив та в інших формах, визначених законом. Планують створити представницькі та виконавчі органи місцевого самоврядування. Планують також запровадити нову посаду – префект. Він має стежити за тим, як працюють органи місцевого самоврядування. Його призначає та звільняє з посади особисто президент. Отже, от такі деталі ми маємо станом на зараз. Пане Володимире, дійсно, деталі законопроекту і деталі цієї реформи ми ще обговоримо з вами, але перед тим, щось такі великі ініціативи в нас зараз отримують багато умов для їх впровадження або багато умов для того, щоб їх хоча б проголосувати. Проблеми будуть із децентралізацією так само? Ну, це дуже непростий законопроект, навколо якого багато гострих дискусій. Ну, от, хотіла розглядати вже зараз його, щоб направити в Конституційний суд. Але, от, як я прочитав, відклали розгляд, тому що розбіжності виявилися. Цей законопроект змінювали. Перший варіант був в грудні, потім його трошки змінили ви всі президента, от, дали нову редакцію, але в порівняльній таблиці там виявились розбіжності. Я думаю, буде складна доля цього законопроекту, тому що є багато критиків, причому і зліва, і справа. Ну, я маю на увазі, є критики з боку представників, ну, умовно, постмайданних партій, там партії Порошенка, «Голос», партії «Батьківщини», вони критикуються за те, що тут немає децентралізації, треба дати більше повноважень органам місцевого самоврядування. З боку опозиційної платформи «За життя» там навпаки кажуть, да, де особливий статус для Донбасу. А я нагадаю, для того, щоб врешті-решт цей законопроект був ухвалений, як зміна до Конституції, в другому читанні потрібно 300 голосів. Їх може і не бути. Отут є проблема велика. І зараз, поки суто процедурні питання, от подивимось, коли проголосують, чому позачергове засідання, можливо, це буде пов'язано з тим, що сесія закінчується, наступного тижня Давос. Між іншим, і от чому і був план земельну реформу проголосувати. Це було з Давосом пов'язано. Пане Володимире, зараз ми зможемо безпосередньо так у народного обранця спитати, що він думає про цей документ. Олег Синютка, народний депутат фракції «Європейська солідарність», він з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, наші вітання. Доброго дня, вітаю вас. Скажіть, а от... Поясніть зараз нашим глядачам, що зміниться теоретично, якщо проголосують ось ці зміни, так, в питанні децентралізації? Ну, по-перше, цей законопроект справді має якісь такі конспірологічні мотиви, тому що він був вперше внесений 13 грудня, після цього змінений 27 грудня, а тепер виявилося, що пропозиції, які подані президентом, вони насправді різняться, і вчора комітет не зміг прийняти рішення, дуже прикро. І це, я думаю, буде предметом для розслідування, що вчора вночі на сайті Верховної Ради були змінені відповідні проекти закону, і сьогодні терміново зібраний о 14-й годині комітет все-таки прийняв таке рішення. Я думаю, що це рішення точно повинно піддаватися законодавчій експертизі, пане якщо Олеже, не кримінальні. Пане Олеже, ви кажете, тепер, що як... там певна конспірологія і зміни. А в яких частинах, стосовно чого були найголовніші, такі от найконспірологічніші зміни? Справа в тому, що ці зміни не торкалися жодного разу в суті, вони торкалися форми. І якщо взяти законопроект, який сьогодні підтриманий комітетом і готовий до внесення в сесійну залу, він насправді суттєво не відрізняється від первинного, який був внесений ще місяць тому назад. І а в чому конспірологія тоді? Конспірологія в тому, що він двічі відкликався і проголосований все одно після змін,
які точно не відповідають чинному законодавству. Я маю на увазі нічна поява на сайті Верховної Ради зовсім іншого законопроекту. Але давайте все-таки по суті, тому що це важливіше. Передовсім, це справді законопроект, який не поглиблює децентралізацію України, яка була найуспішнішою реформою не просто попередньої влади, це була найуспішнішою реформою країни. Ну, давайте, пане Олеже, найуспішнішою реформою, яка не була доведена до кінця, адже вона і не мала за той проміжок часу бути доведеною до кінця. Там плани абсолютно сягали за 20-й рік. Але ви кажете, що найуспішніша реформа. Давайте розберемося, тому, що в чому. Вона на практиці показала, що громади, які створені були, які отримали повноваження, отримали фінансовий ресурс, мали надзвичайно позитивну динаміку соціально-економічного розвитку і мали надзвичайно позитивну динаміку. Давайте простими словами. Що вони будували лікарні, кількість фінансування, які прийшла в громади безпосередньо на школи, на лікарні, на дитячі садочки, була найвищою серед всіх років незалежності. Це те, що України було. А тепер що теоретично може бути? От цей законопроект, він що змінить для пересічного українця? Що зміниться на практиці? Поки що суто теоретично. Цей законопроект на практиці не дасть можливості громадам використовувати фінансові ресурси. Тому що держава за допомогою інструменту префектів, за допомогою зупинки тих чи інших органів місцевого самоврядування фактично може втручатися безпосередньо в життя будь-якої громади і не дає можливості громаді приймати самостійно рішення. А сьогодні держава не може втручатись у справи будь-якої громади? Ні, сьогодні держава не має таких повноважень. І я, як людина, яка 4,5 роки очолювала обласну державну адміністрацію, на практиці знаю, що повноваження голова обласної державної адміністрації, а тепер після змін загального нагляду і прокурор, не має можливості втручатися і відміняти ті чи інші нормативні акти органів місцевого самоврядування. І це є суттєва зміна. Пане Олеже, найгірше, чекайте, саме по цьому. Давайте трохи згодом, але саме по цьому, щоб далеко не відходити. Ви були очільником обласної львівської державної адміністрації. Зараз, згідно цієї реформи, цю роль, або принаймні територіально цю роль, виконуватимуть префекти. В чому різниця от між очільником ОДА та префектом, якщо можна отак стисло по пунктах? Різниця передусім в повноваженнях, і біда є в цьому, що повноваження префекта сьогодні є до кінця не прописані. Ми вважаємо, що разом зі змінами в Конституції ми маємо чітко визначити повноваження префекта, і депутати, голосуючи за ці зміни, повинні розуміти, які саме, я хотів би підкреслити, виключні повноваження префекта повинні передбачені бути нормативними і законодавчими актами в Україні. Я, як голова обласної державної адміністрації, мав можливість розпоряджатися відповідними державними ресурсами і координувати роботу державних служб. Сьогодні передбачається, що на територіях будуть створені територіальні відділення центральних органів виконавчої влади. І фактично, якщо читати цей законопроект в такому вигляді, як сьогодні, ніхто не буде забороняти відповідно профільним міністерством, скажімо, освіти чи охорони здоров'я створювати свої територіальні органи, центральні органи виконавчої влади. Зрозуміло. Раніше ці повноваження відносились місцевому самоврядуванню. Зрозуміло. Дякую вам за коментар. Олег Синютка був з нами на зв'язку. Щойно народний депутат від фракції «Європейська солідарність» та екс-очільник львівської ОДА. Повертаємось до... Дякую вам. Так, дякую. Ну, то ще... Можна одна репліка. Да, найбільш, чесно кажучи, кумедна. Те, що критикує пан Синютка, як представник партії «Європейська солідарність», яку очолює Петро Олексійович Порошенко, колишній президент України. Так от, в законопроєкті Петра Порошенка, тоді президента України 2015 року,
пропонувався інститут префекта. Так. Те, що зараз критикує пан Синютка. Ви мали змогу. Ну, слухайте, він казав, я ж не знав, чи я можу питання. Його пане переривати. Володимир, він казав, що там не прописані повноваження. І тоді вони досконало. Не були прописані. Угу. І тоді та сама була проблема. Я вважаю, що тут, чим я можу погодитись, було б правильно подавати разом з конституційним законопроектом і проект законів, які встановлюють повноваження. І це не тільки префекта стосується, а, наприклад, повноваження от, нових органів місцевого самоврядування. Угу. Да, тоді менше було запитань. Але критикує пан Синютка те, що свого часу подавав пан Порошенка. От такий парадокс. Далі рухаємося. Сьогодні Верховна Рада ухвалила заяву у зв'язку з загибеллю пасажирів літака рейсу PS752 авіакомпанії МАУ. В ній, зокрема, вимагають офіційних вибачень від країни, наполягають на необхідності прозорого розслідування трагедії, закликають до вирішення проблеми авіаруху над Іраном та пропонують розробити механізми для уникнення таких катастроф в майбутньому. Суд Ірану заарештував декількох людей, причетних до збиття українського літака. Про це повідомив представник суду Голам Хосейн Есмаїлі. За його словами, розслідування перебуває на початковому етапі. Втім, кількох підозрюваних вже встановили. Я ж нагадаю, Боїнг міжнародних авіаліній України, який прямував рейсом Тегеран-Київ, зазнав катастрофи 8 січня. Загинули 176 людей, серед них 11 українців. Іран офіційно заявив, що літак помилково збила ракета через те, що його прийняли за ворожий об'єкт. Для розслідування катастрофи українського літака в Ірані створять спеціальний суд. Про це заявив президент країни Хасан Рухані. Він пообіцяв родинам загиблих особисто слідкувати за цим питанням. Це болюча помилка, якій немає пробачення. Наша юстиція повинна сформувати спеціальний суд з суддями найвищого рангу і десятками експертів. Це незвичайна справа. За нею спостерігатиме весь світ. Провина за збитий український літак повністю лежить на іранській владі. Так вважає президент міжнародних авіаліній України Євген Дихне. Він звинуватив Тегеран у порушенні міжнародних угод щодо безпеки повітряного простору. Якщо ви хочете знати мою думку, винен той, хто не закрив простір над країною. Влада Ірану повинна була подбати про безпеку не тільки нашого борту, а й усього повітряного простору, аби закрити його, якщо вони не готові нести відповідальність за безпеку, як це передбачено міжнародними вимогами. У нас у студії політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, ми зараз чуємо так офіційну позицію парламенту. І в мене виникає питання, я думаю, не тільки в мене, і у багатьох українців, чому ми тільки зараз чуємо офіційну позицію парламенту? Тому що ліньки було зібратись позачергово чи поза сесійним тижнем, знову ж таки, позицію сформулювати і озвучити? Ні, я думаю, що проривати завжди можна. Але коли йдеться про такі делікатні ситуації, треба дочекатись хоча б попередніх висновків розслідування. В даному випадку є визнання провини іранською стороною, і після цього вже можна робити заяви. У нас пленарне засідання було заплановано на цей тиждень. Я не впевнений, що, наприклад, коли тільки це відбулося, ну от минуло тижня, можна було зібрати. Теоретично можна було ініціативу зробити, але не впевнений, що вдалося б оперативно зібрати. Крім того, на той момент ще не було точно відомо, що саме сталося і з приводу чого ухвалювати заяву. Взагалі, я вам скажу, от, дискусія, яка виникла навколо цього, вона зазначила два напрями, два підходи. Як треба було реагувати? Один підхід, я б сказав так, дипломатія гучних заяв. Треба було відразу гостро звинуватити Іран, але я тоді не впевнений, а чи було б сприяння Ірану в проведенні розслідування? Так. Да. От, то, до речі, теж показово, українців допустили, а представників інших країн не всіх допустили. Пане Володимире, а тоді таки дуже цікава реакція або низка реакцій українських. Спочатку ми говоримо, що ми не знаємо, треба в усьому розібратись. А потім, коли всі вже про все знають, ми кажемо, що знаєте, ми спочатку це знали. А тепер ну, це Данілов сказав. Пане Володимире, так, це Данілов, сьогоднішня заява про те, що це взагалі наші слідчі змусили Іран зробити. Ну не слідчі, а експерти. Та, експерти, да, тому що тут важливо було, знаєте, заяви, які були зроблені керівниками Великої Британії, Канади, була заява і США на я так розумію, на основі спутникових розвідданих. Так. От кажуть, а як же так, нас не проінформували. Нам передали після заяви Зеленського. Посольство США передало ті дані, які були у американців. Проте не поінформували, наприклад, Європейський Союз.
Єврокомісія до останнього моменту висловлювала, скажімо так, дуже стриману позицію. Не тільки ми, Єврокомісія. Тому що їм теж не дали відповідних даних. Так що тут не все так просто. Дуже дивно, декілька країн, громадяни яких загинули у цій авіакатастрофі, є членами Європейського Союзу. А тут, до речі, це просто пояснити. Адже розвідка Сполучених Штатів, які обмінюються з канадійцями інформацією, із Великою Британією, вони стежать за Іраном постійно. Я думаю, це зрозуміло і так. А те, що у них були, знов таки, там чому все ж таки треба було перевірити інформацію? Тому що знімки запуску ракет – це одне. А от доведення, що ракета влучила в корпус літака, це вже переконливо. Це абсолютно, вже слідча група на місці катастрофи. Абсолютно переконливий доказ. Да. І тому, я думаю, що іранська сторона вже просто не мала вже інших можливостей, як визнавати свою провину. Тоді ще один момент – дипломатична мова. Сьогодні на «Українській правді» опублікована була стаття про те, що як трактувати всі ці наші реакції. І автор цієї статті доходить до висновку такого, що ми зробили дві гучні заяви на весь світ, що нам з нами не обмінюються інформацією. Це не відповідає дійсності. Я ж кажу, от я навів приклад з Європейською комісією. Не тільки нам надали, не надали інформацію. Не дали. Ні, нам надали після заяви президента. Посольство передало необхідні розвіддання. А Єврокомісія не надавали... Для чого потім зустрічався президент з представником Сполучених Штатів? Так от, що відбулося? Була заява президента, офіційна, публічна. Так. Після цього відразу була зустріч з представником посольства США, нинішнім керівничим. І тоді нам надали, так. Але час потрібний для передачі даних і так далі. Так що в цій статті я б сказав так. Традиційна українська логіка. Все пропало. Насправді, оце якраз не політика, не дипломатія гучних заяв, а відповідальна, дуже обережна. Іноді, можливо, перестраховувалися, але це відповідальна дипломатія, щоб нас не втягувати в додаткові конфлікти і щоб не створювати штучно додаткових проблем. До речі, скажу, була поспішна заява посла посольства України в Ірані. Угу. Оце було неправильно. Не треба було поспішати. Да. Так що іноді треба дочекатися хоча б попередніх висновків, а потім робити заяву. Тобто, судячи з ваших слів, те, як вели себе українські дипломати, президент, всі ці дії, вони є зваженими, обережними. Дуже обережні, так. Там були комунікативно, можна було частіше робити офіційні повідомлення про те, що відбувається. І, скажімо так, суто по формі, я думаю, там можна було уникнути певних помилок в комунікації. Але сама логіка була виважена. Дякуємо вам за цю розмову і за те, що завітали до нашої студії. Володимир Фесенко, політолог, був разом з нами. Дякую. Ми ж рухаємось далі.